Зустріч Нового року козаки починали зі святкової служби в церкві, адже віра була однією з основ життя їх товариства. Під час читання Євангелія запорожці до половини витягали шаблі на знак того, що готові захищати православну віру. Тобі належить хвала Божа наш, зважені, кого ти обрав і прийняв. Наситимося добром дому твого. Козаки мали знайому нам звичку символічно починати нову сторінку життя з нового року. Напередодні свята по обіді збиралася козацька рада. У великому колі спочатку ділили землі. Кожен з козаків щороку перебирався на нове місце і користувався відповідною землею. Були певні землі, які не відносилися там, наприклад, до військових земель, да, а безпосередньо були зимовники, були там уходи якісь і якісь рибальські стани, перевози. І оці всі економічні такі точки вони розподіляли жеребкуванням. Потім починалися вибори кошового отамана. На підтримку того чи іншого кандидата кидали шапки, і після їх підрахунку визначався переможець. Зазвичай він двічі відмовлявся і лише після третьої пропозиції брав до рук булаву. Не обходилася зустріч Нового року і без святкового столу. Козаки складалися грошима і кухар готував для всіх вечерю. Після застілля усі мали зберігати тверезу голову, адже завжди потрібно було бути у бойовій готовності. Перебуваючи в гарній формі, козаки влаштовували на честь свята показові бої. Змаганням надавали і віщувального значення. Це була боротьба, це були, можливо, якісь види кулачного бою. Особливо славився бій, штурхобочний бій, лава на лаву, коли верхні курені билися проти нижніх куренів. Ну і це якби внесло певний ритуальний, бо якщо перемагала там північна лава, то безумовно, ну значить, рік буде холодний, якщо перемагала південна лава, то рік буде теплий. Отож, на Запорозькій Січі Новий рік мав і духовне, і господарське, і політичне значення. Про це свідчать відповідні звичаї. Наші предки жили за законами рівності та справедливості, дотримувалися суворих правил, але при цьому вміли розважатися. Ось такі новорічні традиції нам продемонстрували сучасні послідовники козаків. Окрім реконструювання тогочасних звичаїв, вони практикують кінну їзду, фехтування та українське бойове мистецтво спас. Я також вирішила спробувати козацький стиль життя. Тож на наступний рік кидаю собі виклик пройти козацькі випробування під керівництвом, звісно, Олександра Притули. Отож, що з цього вийде, дивіться у наступних сюжетах.